Вони хотіли нашу націю знищити, нашу Україну, але підявся. Сидять своя людина, свого села, і вона продає тебе за гроші, вона скаже, продають. Вона дає тобі повістку. Доброго дня вам, пані Марія. Доброго дня і вам, і всім. Як ви вважаєте взагалі, що нам всім потрібно зробити, щоб в Україну прийшов мир? Нам треба перше потрібно всім просити Бога і президента нашого, щоб він не брав наших мужчин, наших діточок, синів, не забирали і не вбивали. Щоб не так робили, аби вони спирали війну, а нічим не заробляли на наших простих народах. Це все наші, багато наш народ такий сам себе нищить, розумієте? Здають, так заробляють одних на одних, розумієте? Всі ці депутати, всі ці воєнкомати, все це. Усе вони просто тримають у своїх руках і наживаються на наш простих. Якби поміняли трішки владу, знаєте, не задумалися, якби взяли туди, чого вони не беруть тих? Вони боїться тих. Найузмуть сина депутата, це там якогось має меншого, більшого, немає значення. А найузмуть туди, хоча узмуть на війну. Він тоді задумається, може, що така сама дитина, ця, як його. А їм що? Їхні собі наживаються, файно живуть. А що їм шкода нас, вас? Їм цього не шкода, вони просто. Їм бізнес, їм головне гроші би були. Чого в магазинах є, а чого нема на людям, люди не мають чим воювати. Ви ж берете цих солдат, ви їм там посилаєте, але дайте зброю хоч. На що ви їх там посилаєте? Просто вибити це що? Розумієте? Оце біда, що наживається наш народ, це наша Україна. Вони якби хотіли, вони би були цю війну не допустили, розумієте? Якби була Україна, жила своїм розумом, вони, ой, президент той, президент той. Були президенти передні, але вони війну не допускали, які хоча. Ця війна давно мала бути, просто ці наші перені, а ці теперішні такі, що допустили війну і взагалі наживаються, продовжують цю війну. Є щось в тому, що кожен наш президент ставав гіршим за попереднього, так як і колись казав нечасно? Є, розумієте, є. Що кожен наступний ще гірший. Так, хоча цей Зеленський, він, знаєте, може вже і не гірший. Йому треба було змінити всю владу, розумієте, не лише себе, але треба було Україні всю владу змінити, бо одна людина не гонна покерувати всіма, розумієте? Оте, як ви ось тут сидимо, наприклад, я хочу того, а ви хочете того, не гонні ми так скоренько, бо ж там все з'єднано, розумієте? Треба було перше це все, це кублико роз'єднати, розігнати, а тоді ставати керувати. А прийти любій людині і навести лад, у хаті, в сім'ї не так легко, якщо ж не так, а ніж по цілому в своїй державі, розумієте? Бо тоді вони вже там, тоді давні собі були, вони знають, що робити ти. І так вони привикли. Просто треба було їх перше зняти усіх, і тоді би було і війні не було. От є така версія взагалі про всю нашу владу і про політиків, що рука руку миє. Тобто кожен кожного захищає. Як ви вважаєте, як взагалі можна розірвати цей круг? От, наприклад, почати з воєнкомів, які дають повістки людям, які з одним оком, дають повістки людям, які там не мають навіть 18 років, є й такі версії. Є. Дають повістки людям, які там без одної руки, і тому подібне, і мають справжні довідки, що вони не мають служити. Як ви вважаєте, що нам потрібно робити з цими воєнкомами? Треба просто ті народові, головне, жінкам у нас, добиватися правди. Розумієте, бо нема правди. Закони є, але що, ми не гонні доказати наші закони проти їх законів, бо ніхто нас не... Але просто треба добиватися. Розумієте? Аби не допускати. Найдуть брати тих своїх, перша з олігархів, вони не чіпаються до нашого простого народу, не відчіпляються від нас, від наших дітей. Чого наші діточок чіпати, мужчину, чого? Як вони не мають, навіть тоді перша з йдуть воювати. Тоді, відьте, повтікали собі сюди, наживаються, файно ходять, жують, а наших туди лише привозять по одному. І ніхто над цим не задумує, світі, розумієте? Якби хто стрішки подумав. Ніхто, бо їм це вигідно, що їм шкода. Убили то убили, бо тут робіть, що хочете собі. От в часи воєнного стану, в часи війни взагалі найважче боротися проти влади, навіть проти місцевої влади. Так. От є вже відео, що в Закарпатті там якісь жінки взагалі вилами порозганяли тих воєнних. Ну то і в нас будуть, кажу, що в нас будуть. У нас вже сільськаради, помаленькі зрозумієте, мені кажуть, в цих сільськарадах сидять своя людина, свого села, і вона продає тебе за гроші, вона скаже, продають. Вона дає тобі повістку, розумієте? Вона якби трішки задумалася, ага, це мій чоловік, а це твій чоловік. Так само ні своїм не дають, ні синам, ні зіткам, нікому. А чужому? Іди,
хлопці. Одні ті, одні може, що вони не мають за що купити джіпа, другі не мають за що хліба купити, а вони мають за що джіпа купити, це там ще щось, бо вони, що їм, з народу забрали, з Європи гроші забрали, чого вони кажуть, що не дають ні пенсії, скигають, ні зарплати, бо на війну. Чого ж ви не даєте то ті гроші на війну, що вам з Європи дають? Європа ж дає гроші, дає. Давайте людям, допомагайте. Хочете виграти, ви всі кричите, ця влада, що ми виграємо, ми переможемо. Але чого ж ви не робите так, щоб ми виграли, ми перемогли? Бо того, що ви йдете на чужим поводку. Вам гроші головні, розумієте? Того. Це треба скидати не одного, а у всіх. Розумієте, треба допускати тих, таких, що не можуть керувати, не тих, що можуть красти. Бо тих, що може красти, то не це у кожній буде. Але ж головне вміти керувати. Просто навчитися державу свою захищати, розумієте, відстоювати. Вони говорять, що ми йдемо в Європу, ми йдемо, але чого ж ви не йдете своїм шляхом? Чого ви не видружуєте свою Україну, але ви дали знищити свою Україну? Ви видружуєте, коли ви її повністю майже половину знищили. Якби ви були такі, йшли своїм собі шляхом, ви б, наша Україна би була собі, не треба нам було таке, знаєте, тих, жили спокійно, мали мир, жили як жили, але би було б нас не били. Не нищили. А вони знищили. Бо їм так вигідно. Це все було сплановано. І це я вам скажу, це не лише сама Росія. Це все сплановано, давно це мало бути. Як за 8 років, аби війну не сперти, але гірше її розпочити. Та, слухайте, коли зійшла війна 4 роки? Але не 8 цих, це ще далі. Розумієте? Просто в ній бізнес. Це є бізнес на українському народі. Як ви вважаєте, чи можуть мольфарі якось вплинути на світову геополітику, чи вплинути навіть на долю цілої країни? Чи це неможливо? Ну, так, не годні, розумієте. Якби все в наших селах, то ми би це, ми пробуємо, знаєте, так відроб'яти, аби просто вороги від нас відступили. Але щоб так вплинути, ну, ми не годні, бо там, слухайте. І це так, розумієте, ці Борис, боротися тепер з ними дуже. Перебороти їх, відробити то все. Розумієте, так як робі на людину, так це все розумієте, це є цілий світ. Зараз зло перемагає. Трошки ж. Добро все одно Україна, розумієте? Хоч лишиться тої Україні трошечки, але все одно на відео переможе. Розумієте, Україна все одно. Тобто тут буде жити краще. Так, дуже добре буде жити. Лише те, що мало народу лишиться, розумієте? Горами мусить Україна, розумієте? Ці сні, всі віщі, це вже людям, розумієте? Що це все відгонить від нас, то це все, воно там, але я собі, зрозумієте, відмовляю, розумієте, просто відгоню молитвами, відгоню оце, аби трошечки нам ставало легше жити, аби просто вороги від нас відступили, оце. А це, що вони на Україну хоче знищити, то це таке. Сьогодні так, а вони планують усіки. Розумієте, ті всі плани, що вони думають, то так не гонно, тому що Європа десь себе, що вона зробить помилку. І воно тоді та одна помилочка їм все знищить. А наш народ помаленьки відбідує та й буде жити далі. Це давно цю Україну, знаєте, не любили і так вони розуміють. Якби були трошечки ділилися, а вони в що? Вони так, як цю Україну, наші українці, ця влада продали. Вони скільки з Європи брали гроші до війни, ще що війни не було. Якби вони були трошки зароб'яли, давали нам людям жити і самі, розумієте. А вони що? Дають. Депутати дають, чого ж сталося цей вірус, ця корона, ця хвороба, чого усі позакривали ці всі бари, наші малі підприємства, а їхні ні. Того, що їм це на руку, бо йшло все більше в їх бізнес. Це ж є. Тобто ви вірите в ту теорію, що масони керують світом, так? Так. І це все масонський заговір. Так. І декілька людей роблять так, щоб людей стало набагато менше. Це просто так вони собі хоки. Розумієте, вони захоки заволодіти ці землі, ти знищити народу. Але питається, чого ну, б'ють, бувають ці, ну, знищують ці будинки, ці це все. Ну ж, або не будуть казати вам, що гід ставайте тут, я тебе вб'ю, бо мені треба будинку, тебе не треба. Вони вже мусять зараз це все знищити. Вони собі там, розумієте, на це все в них інші плани є. Інший план таке, що може йому той не треба того будинку, він ж хоче там іншого. Але то і так не буде все, як вони собі планують. Буде просто лишитися маленьких таких пару державок і будемо всі вкупі. Розумієте, не буде кожного. Лише те, що назва буде така нова якась собі. Але буде керувати так собі один. Але щоб так, як то вони тепер ці депутати думають, що я то вийти, ми будемо, то ні. Вони потихоньку будуть. І за границю їм не поможе. Розумієте, того, що цей світ в
Він повністю відкаже себе так. Як ви думаєте, коли це все буде завершено? В цьому році чи може? Ну, ніго не сказати, це буде. Воно може поступово так, а може так нараз, розумієте? Але може цього всього і не статись, правда? А може цього всього і не статись. Так. Може це все зупинитися і знову так. Може початись нормальне життя. Так, це можна. Лише те, що треба їм хотіти, розумієте? Це можна. І сьогодні цю війну сперті. Лише не хоті. Так, але треба б до влади достукатися, до президента, до влади, аби вони просто подумали, що такий самий наш народ, як їхні діти, як вони. Ні лише вони, що вони тут багачі, що вони. Їй простий народ такий самий. Хоче жити, хоче просто жити. Байка мати вже просто жити хоче. А це, що вони собі думають, що це повибиває не сили, чи ні. Порше простий народ лишиться, а вони по-одному будуть ні туди, то сюди. Всюди по Європі дуже багато було інквізиції, яка знищувала взагалі мольфарів, відьом, просто собі простих людей вони зачіпали. А в Україні, напевно, все-таки найбільше цього всього збереглося. Як ви думаєте, от саме цієї містики, магії в Україні найбільше чи таки ні? Так. Чи може в інших країнах світу може це? Може є, але ж розумієте, вони просто не допускають, так там не видають на люди. А є, є. Це є скрізь, розумієте, це магія. Але ж просто вони там так не... Але тепер це пішло все вільно, розумієте, і кожен собі. От ви лікуєте навіть на відстані по вайберу. От як ви вважаєте, наприклад, 100 років тому ваші предки теж могли лікувати на відстані? Чи такого не практикували? І це вже просто нововведення від людей вашого віку? Предки, може, і могли, але не було такої технології нової, розумієте, так як тепер. Не було цих телефонів, цих вайберів, люди цього і не знали про це навіть. А могли, що ні? Може, собі вони могли мати собі, знаєте, як тепер, так колись, на відстані, ну, негатив до людей не годен мати, розумієте? Негатив можна до людей нести, це крізь на вітер, це на землю набрати, на слід, на як можна, розумієте? Таке, що ви можете і ті людина там, що ж хоче вам злого зробити, взяла вашого сліду, вже може вам наробити, розумієте? Ну, таке, це елементарно, це спокон віку, це не те, що тепер це розчилось. Це ці вайбери, це таке. Відробити це, але зробити, відробити. Але це по фотографіях, це колись теж було, розумієте? Що... Фотографія було колись. Так, так, так. Що це можливо. Так, ви розумієте, ви можете так ось говорити один з одним собі, ви є такі дві людини. О, я на тебе зла, там щось недобре, я з тобою тут говорю, але на тебе там інші плани у мене. Чи можете, знаєте, поділитися якоюсь примівкою захисту від чорної магії або... Якоїсь примірки взагалі для майбутнього покоління. Собі рано, коли встаєте, собі можна кидати соли, пушку соли у кросовку, що ви вдіваєте вдома. Де сидите, розумієте, воно сильно допускає негатив до людини. Молитеся собі рано. І таке і усіке, розумієте? Брошку добре носити, але треба брошку носити зсередини і стрімголову зачіпати. Бо того, що і так, то воно так ще й так прикигає, так воно відкигає, не допускає. Ну, це є різні. Є такі люди, що взагалі їх нічого не ловиться. А є такі, що все прикигають на себе, аби яке пусте. А як таким стати, що взагалі нічого не ловилося? Ну, це вже організм ваш родимий. Так, це вже такі негативи собі організмом мати. Розумієте? Це не це. Просто слабкий організм, що сприймає все. Є, знаєте, котра людина така, що вона байдужа, їй нічого не ловиться, бо вона їй це, знаєте, паралель. А котра людина, що знаєте, що ж хоче, що ж робить, що ж має, наоборот, її, так як вона той негатив. Скажіть, на такий найкращий прогноз, коли в Україні взагалі буде жити дуже добре? Коли настане нова влада, новий президент. Коли жінка стане президентом. Жінка, думаєте, що може стати, ви вірите? Буде. Ну, але не та, що вже пробувала стати, правда? Точно не та. Ні. Її вже не допустять. Ні, ні. Та ні. Та вже собі піде десь. Її взагалі не буде десь у цій владі вже в новій. Розумієте, жінка стане президентом, то де буде все. А я чув такий прогноз, що як жінка, ну, правда, не в Україні, а в Америці, коли жінка стане президентом, тоді буде кінець світу. Що ви думаєте? Ні, кінець світу, я вам кажу, кінець світу не буде. Це не гонно, бо світ собі буде, як буде. Просто буде з покоління в покоління нове, що ж розумієте, по-новому жити. А це людство може, і то не всім, не кінець людству гад не буде, розумієте? А світу ні. Це таке ж нікого ж кінець світу, це не буде кінець світу. Ну, вже була така взагалі версія, що війна почнеться світова з маленької країни. Як ви думаєте, чи це може бути Крим? Так. Точно не Україна, міг то бути Крим. Крим. Що війна почалася от саме в Криму.
Вона могла чи це може бути зовсім інше? Вона могла бути найкінча країна, навіть за границями. Просто вони так перевели, переробили. Розумієте? Ідуть, знайшли найслабшу державу. А ці наші державі що? Пообіцяли тут, наобіцяють гроші, гори, доли. Наші будуть тут продавати свої свого їм це паралельно. Їм аби. Розумієте, просто то ті держави хитріші, розумніші від нашої, від нашого уряду, так сказати, від нашої влади. Добре, ну а росіяни що думають? Їм це ж теж супер невигідна ця війна. Ну захопили вони трохи території, захопили. Але скільки людей вмирає, скільки, як економіка в них йде спати? Чи на ваш погляд їм це все байдуже? Їм паралельно, розумієте, їм байдуже. Їм головна ціль, мета то, що вони задумали. Оце їм головне. А їх народ... А мета – це захоплена територія, так, правда? Так, так. Виключно захоплена територія. Всім байдуже, що на мову, так. На якісь там доктрини, що так, на... Так, це їм це ні. Якусь там денацифікація. Так, що їм це? Їм шкода народу. Йдіть собі, бийтеся, хоч ви усі там... Думаєте, просто нема так, раз від Бога, другий раз так їм це вигідно, ти все. Це є знищення нації, це ніяка є не війна, це знищення нації, оце. Нашої нації, чи так. Тільки двох націй, російської теж, там теж вбирає багато. Не хотіли нашу націю знищити, нашу Україну, але піде все. Знаєте, бо вони думали, що то що, вони, як вони собі, вони думали, що війна буде 2-3 дні. Вони це розумієте, це все було розписано, розплановано, що кілько. Це вони думали, що так за 2-3 дні це все виб'ють, що лишить, що собі заберуть, поділись і все. Ну, звісно, не так, бо то ще не все так, знаєте, людина, як от, що людина мислить, то Бог креслить. Що це є? Лишалися Божі сили. Так, що і Бог до цього допомагає. Тож просто ще так в одну мить воно це стане. Тож, ну, то вже стане інше життя, то вже не можуть керувати, що тепер ніде не будуть вже. Ця влада. Ні в нас, ні в селах, нічого з них не буде. Просто будуть собі. Гірше будуть як ці, що проски. Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.